Їй рік. Вона – це назва кар'єрного та бізнес-хабу для вільних, окрилених, незалежних, амбітних жінок. Це простір, де жінки, які перебувають у складних життєвих обставинах, а саме потерпають від гендерно зумовленого домашнього насильства, особи з інвалідністю, одинокі або багатодітні мами, чи жінки, постраждалі внаслідок війни, зможуть здобути нові та підвищити існуючі професійні навички, влаштуватися на роботу мрії, розпочати власну справу та стати фінансово незалежними. Ми абсолютно віримо, що економічна спроможність, фінансова незалежність жінки може допомогти їй розірвати коло кризи, в якій вона може перебувати. Не бійтеся мріяти. Немає нічого неможливого. Для того, аби мрія стала реальністю, вже рік і працює кар'єрний хаб «Вона». Цей проєкт реалізовують UNFPA, фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки посольства Великобританії у співпраці з благодійним фондом «Батерфляй». Проєкт дає можливість освоїти нові професії у галузях комп'ютерних і харчових технологій, легкій промисловості, моди та краси, а також відкрити власний бізнес. До святкування першої річниці поруч з офісом «Вона Хаб» у Львові на вулиці Січових Стрільців 7 клієнти хабу організовували невеличку виставку-ярмарок, на якій була можливість подивитися та придбати їхні авторські вироби. На одному столику було розставлено квіткові композиції, на наступному – вишивки, поряд вироби з епоксидної смоли. Також було багато аксесуарів у стилі макраме із натурального каміння, авантюрину, бірюзи, намистини з застиглою лавою вулкану і екзотичних кісточок. Майстрині зазначають, що навчання та супровід кар'єрних радниць хабу насправді допомагають перетворити хобі на бізнес. Вона дає площадку. Давав цікаві курси з ФОПу, це дуже корисно, бухгалтерські курси. Хаб дуже допоміг з тренінгами і консультаціями. Я дуже виросла. Я кожен день пліла по 10-12 годин. Я зараз майстриня широкого профілю. Завдяки школі підприємництва стартапу від хабу «Вона» мені вдалося видати авторські метафоричні картки на основі моїх ілюстрацій. І помаленьку починаю свою діяльність в плані арт-терапії. Кар'єрний хаб «Вона» – це не просто місце для саморозвитку та навчання, але й платформа для комунікації жінок між собою задля подальшої спільної реалізації цікавих ідей та проєктів. На святкуванні річниці хабу у дворику усі учасниці та гості мали можливість доєднатись до цікавої арт-терапії. Замість фарб – запашні спеції. А замість полотна – частинки візерунку, які потім склали у велику картину. Це такий майстер-клас мандала зі спецій. Мандала то з боку, можливо, трохи тібетських монахів і психотерапії. А спеції, такий класний матеріал, він не тільки арт-терапія, він ще і ароматерапія. Куркума, аджика, червоний перець, морська сіль, імператинський шафран, ялівець, різноманіття відтінків, ароматів і навіть звуків. Працювали зі спеціями усі охочі, і дорослі, і малюки. Малюю перший раз спеціями, ніколи такого досвіду не було. Різна фактура, різний кольор. Онучку малесеньку свою взяла, вона кожну баночку відкриває, нюхає. Якщо ви хочете стати клієнткою хабу «Вона» та відвідувати корисні тренінги та курси, знайти своє місце у світі професій, відкрити власну справу та отримати підтримку кар'єрних радниць, пишіть на фейсбук-сторінку хабу «Вона» або приходьте за адресою місто Львів, вулиці Січових Стрільців, 7. Важливо, що у кар'єрному хабі перелік професій постійно оновлюється та збільшується. Це будуть такого роду мускулінні професії, це професії по виробленню дронів, що дуже важливо для нашої держави зараз. Це, власне, професії сантехніків. У нас є попит, і жінки самі озвучували ці речі.